А іншу обіцянку Валентини Жуковської, вже тролейбусно, розвінчав сьогодні міський голова Сергій Одарич. Його обурили заяви депутата Івана Сухарікова про мерський саботаж тролейбусного питання. Інформацію про те, що мер перешкоджав передачі нового електротранспорту, Одарич назвав брехнею та передвиборчим піаром. Мовляв, сам ще 2 роки тому пропонував Валентині Жуковській створити окреме підприємство для передачі транспорту місту. Та Жуковська, за словами Одарича, відповіла, що потрібно проводити загальні збори акціонерів Азоту, а це, мовляв, фізично майже неможливо. Та й акціонери навряд чи погодяться на передачу рогатих. На доказ своєї правоти міський голова оприлюднив переписку з Валентиною Жуковською 2-річної давнини. Предлагаю Черкасскому городскому совету поддержать это предложение. К моменту создания ООО «Новый троллейбус» под Азот рассматривает возможность предоставления 15 троллейбусов в аренду КП «Черкасы Электротранс» по сумме 1 гривна в месяц за каждый троллейбус. Все, что мы спостерігаємо всю цю істерію протягом останніх кількох днів, це є просто передвиборча агітація і намагання обманути виборців. Більше того, впродовж тривалого часу Жуковська вимагала від мене в 2012 році, щоб місто заплатило їй, заплатило Азоту за подарований Азотом тролейбус.